Моя пенсія була 3540 гривень по інвалідності, друга група інвалідності у мене. А після перерахунку я получаю по втраті годувальника ЧАЕС 12400 получила. Добрий день, Ірино Іванівно. Мене звати Олена, я представниця юридичної компанії «Мережа права». Добрий день. Розкажіть, будь ласка, більше про себе, з якої ви області, яка у вас виникла проблема, з якою ви, власне, звернулися до нас? Я Євахненко Ірина Іванівна, місто Лубни Полтавської області, інвалід другої групи з 86-го року, перенесла 3 операції в інституті Шалімова. Мій чоловік був в Чорнобилі з 2 мая 86-го року, коли я була в Києві. Був він 3 місяці. Потім, щоб так форів, ну форів, у нього постійно було відчуття железа в роті. Ваш чоловік ліквідатор був Чорнобильської аварії на Чорнобилі. Потім його послали в Одесу в лікарню. Він там пролічився, ну приїхав раніше. Говорить, я через день-два помру. Так і получилося. З 86-го року, ой, в 91-му році, коли він помер, мене перевели на його пенсію, бо я інвалід. Получала я її до, ну, коли Україна стала, вільна Україна. І все почалося. Зняли з мене його пенсію. Докажи, що він був у Чорнобилі. Доказувала. Собирала по-новому всі бумаги, всі справки, але їх уже багато не було. Ну, він був призваний медсанбат, то хорошо, що там були які бумаги, зібрала. Ні гривні не додали, не положено. Молодий помер, не заробив. Але в нього було на той період уже, ну, десь около 25 років, там 4 тижні не вистачало до 25 років. Надо 35 років. І оце на одному стояли, він сам поїхав, він сам, то нічого, він поїхав через воєнкомат. Потім у 19-му році я перейшла на свою, на інвалідську пенсію, бо інвалідська в мене була трошки більша. Була 2500, 2800, а вже в цьому році, коли додали мені за 70, потім індексація 450, 3500. Ну, я рішила обратитися в юридичну компанію «Мережа права». Позвонила, мене там чемно вислухали. Тобто ви хотіли, ви вже отримували свою пенсію за віком, але все-таки хотіли поборотись, відстояти ось пенсію по втраті годувальника, чи саме чорнобильця. Я написала в Київ, Міністерство оборони, в архів. І мені прийшла довідка, що він приймався як військовослужбовець, що був в опасних зонах і в кратності, скільки він получав. Я пішла в лікарню, там зробили перерахунок зарплати його, і пішла тоді в пенсіонний. Мені відмовили, письменно відмовили перерахувати. А і от скажіть, Ірино Іванівно, яка у вас пенсія була до перерахунку, тобто ваша пенсія, і як її розмір змінився після перерахунку? Моя пенсія була 3540 гривень. По інвалідності, друга група інвалідності у мене. А після перерахунку я получаю по втраті годувальника ЧАЕС 12400 получила. І я так розумію, ось ви казали, 4 місяці знадобилось для того, щоб вашу пенсію перерахували. В пенсійному фонді після звернення нашої компанії з запитом перерахували вже добровільно. Не за третім разом, да, двічі вдавали запит, відповіді не було, а на третій
прийшла відповідь і мені перерахували. Тобто, коли ви самі зверталися, приходили, вам відмовили, казали, йдіть в суд, а тут, коли вже з'явилася юридична компанія, то навіть вже без суду, я так розумію, до суду не дійшло, вже після запитів саме адвоката все-таки вирішили не сперечатись і добровільно все перерахували. Що присудять виплачувати, то, мабуть, і перерахували. Я впевнена, що після судового рішення в будь-якому, точніше, судове рішення було би на вашу користь, тому, можливо, в пенсійному фонді вирішили вже не тягнути, а добровільно все перерахувати. Ви кажете, 4 місяці в цілому знадобилося, щоб добитись. Рівно 4 місяці це було. У декабрі. І вже в цьому місяці я отримала. Ми дуже раді, що все так склалось. І хочу зазначити, якщо хтось зараз нас дивиться, якщо у вас така виникла теж проблема, що вам чомусь не виплачують пенсію по втраті годувальника, звертайтесь до нашої компанії. Будемо розбиратись. Всі випадки індивідуальні, по-різному може бути. Ось в Ірини Іванівни без суду все обійшлося. А у вас може бути інакша ситуація. Треба все індивідуально дивитись, вирішувати і тоді добиватися вже справедливості по факту. Дякую вам дуже велике, дуже дякую. Що ви хотіли побажати ще іншим пенсіонерам, пенсіонеркам, які, можливо, отримують неповну пенсію, знають про це, але сумніваються, чи варто оббивати пороги? Я їм сказала, знайомі, вона вже подала, що варто, варто. Треба довіряти. Що є така компанія «Мережа права», що вони допомагають людям. Дуже дякуємо їм. Дякуємо і вам за довіру. Бажаємо теж здоров'я і найшвидшого миру в нашій країні. Так, слава Україні! Героям слава!